Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Традиційно у цій порі о 20-й годині ми проводимо прямий ефір з міським головою Івано-Франківського Русланом Романовичем Марцинким. Тож, доброго вечора, доброго вечора. Доброго вечора, всіх вітаю. Дякую за те, що ви в цей вечірній час з нами. Традиційно хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Номери телефонів у вас є на ваших телеприймачах. Якщо будете телефонувати до нас, щоб не затримували час, слухайте нас в телефонну трубку. Це дуже важливо, тому що ми тоді маємо можливість добре з вами спілкуватися. Руслан Романович, чим відзначився цей тиждень? Четвер, ще завтра п'ятниця, та й знову кінець тижня. У мене от так от складається, що от якщо в четвер у нас прямий ефір, то вже практично кінець тижня. Так. Ну, насамперед, сьогодні була сесія міської ради, дуже було багато питань і багато заходів. Що саме цікаве, земельних і які стосувалися, напевно, всіх сіл чи ні? Були і такі питання, але загалом, ну, хочу розказати, насамперед, зранку відбулася акція протесту проти тарифів. Ми сьогодні прийняли звернення, ряд звернень щодо ціни на газу, на електрики. Дуже дякую франківцям, які відгукнулися, які прийшли. Відразу хочу сказати, що це не остання акція. Таких акцій буде ряд, і ми плануємо їх, і тому долучайтеся до Єврокомітету. Адже ми сьогодні розуміємо, що навіть ціна 6 гривень 99 копійок, вона не відповідає тому, що насправді купила Україна і загнала в наші сховища. Так? Купляли по 4 гривні 32 копійки, сьогодні населенню продається по 6 гривень 99, а для теплокомуненерго, наприклад, ціна ця майже 9 тисяч гривень зараз, станом на сьогодні, вона не знижена. Так? І тому, тих 90% треба зразу ж таки віддати, так, чи 80%? Тому я вважаю, що сьогодні країною керують олігархи. Сьогодні фактично олігархи під виглядом коронавірусу, ковіду і карантину, зважаючи на те, що не можуть бути великі процесні акції, монополізували. І замість того, щоб коли вводили ринок електроенергії чи ринок газу, замість того, щоб, як це є в нормальних європейських державах, ціна на газ і на електрику паде, бо зрештою і споживання впало за минулий рік, зважаючи на карантин і на в Європі і погодні умови. У нас натомість навпаки, просто 5-6 олігархів розписали всю Україну і розписали цей ринок електроенергії, ринок газу, і тому такі є проблеми. А від газу, від електрики залежить все. Це ціна на тепло, ціна на воду, ціна на хліб, ціна на інші продукти. Тому що в будь-якій продукції закладена фактично ціна на електроенергію, на газ, і це впливає на кожного з нас. Тому... Руслан Романович, але от цікава картина. Я десь спостерігав за процесом, який відбувався біля обласної ради, так, на вулиці, але ні політичних сил, ні громадських організацій, які би, ну, крім Марцинківа і громади, яка була присутня на цьому, на цій такій, ну, не знаю, як сказати, відверто кажучи, на цій протестній акції, ну, комусь більше не цікаво, чому так відбувається. Нам цікаво тільки бути тоді, коли вибори, коли є якісь такі от речі боротьби за владу, а в таких протестних акціях неважливо бувати. Я думаю, що... З чим це пов'язано? Пов'язано тим, що виборів немає, так, це одна з причин, і бо більшість партій працює але для вас теж виборів від немає, виборів до виборів. Ні, я просто це, я вважаю, що це є правильно, і ми, на відміну від інших політичних сил і команд, так, ми працюємо постійно, так, і ми постійно доносимо інформацію. Я вважаю, що це є дуже важливо. Насправді, сьогодні питання, воно підніметься. І це питання, наприклад, там, чи зараз є там позачергові вибори до Верховної Ради, можуть бути, так, ймовірно, що можуть бути, бо бачимо сьогодні голосування, яке відбувається, чи це будуть чергові вибори, вони насправді будуть про те, кому належить ця країна, чи вона належить олігархам, чи вона належить людям. Оце от засадниче питання. Все решта – це другорядні питання. А насправді основне – це питання, тому що сьогодні є таке відчуття, знаєте, ну, при всій повазі, от є «Слуги народу», так? Ну, їх замінять інші олігархи, інші назви, там не будемо їх перелічувати. Так, так? Тобто олігархи скуплять когось іншого. Іншого, так, і так, просто так запропонують черговий, знаєте, такий проект олігархічний. Ще один фільм знімлють, або може не фільм, а може якісь інші засоби подивляться, що люди. І знову будуть, ну, якби, провадити ті речі, які вони проводять.
От правда, бачите. Правда. Це вже треба фантастику відзняти тоді, щоб повірити. Так? Тобто і оця ситуація. Дякую. Сьогодні дуже важливо, що ми протестували. Ми, наприклад, на сесії прийняли ряд питань важливих звернень. Так? Це от про тарифи. Друге питання, наприклад, про стоячі місця у транспорті. Ну, наприклад, ковідний фонд є. Чому не компенсовують? Уже майже рік ми несемо колосальні збитки громадського. Органи самоврядування тягнуть на своїх плечах. Тому що сьогодні от люди, соціальна напруга, от Володівці була сьогодні, там люди не з розумінням ставляться. Це по місту, не можна доїхати в такий час піку автобусом, тому що автобус бере тільки сидячі місця. Чому не дозволити при певних обмеженнях стоячі місця? Чому сьогодні, скажімо, навіть ці збитки не компенсовуються органам місцевого самоврядування? Тому що одне діло, коли цей автобус їде в режимі стоячих місць, друге в режимі сидячих. От мене керівник каже, а що я маю робити? Тобто я їм заборонив тарифи піднімати, так? А він каже, ну що, я тут не дотримую доходи, тому що тільки сидячі місця, так. І тариф не можна піднімати, не дозволяєш. От що я маю робити, каже, як мені заправити техніку? Ми ще й говорили про те, що ну хай міська рада заплатить нам гроші, то ми будемо безкоштовно возити. Але міська рада теж не може теж не бездонна це. І це означає, що ми заберемо кошти від якихось інших проєктів важливих. І тому це розуміння того, що сьогодні питання стоїть, хто керує цією країною, тобто чи олігархи, чи люди, це засадниче питання. Вас не покидали думка? От пригадуєте, ми часто говорили за цим круглим столом, і коли була політика, і коли були вибори. Ну, все-таки такі головні речі, як електроенергія, газопостачання, тобто які практично це є безпекові речі для держави, вони все-таки мали би бути державними структурами, а не приватні, які диктують умови всій країні. 1942 рік. Організація українських націоналістів. Програма, тобто як буде побудована держава в майбутньому, коли здобудемо українську державу, чітко пише. Всі такі організації повинні бути виключно в державні управлінні. Тобто, важливі бюджетоутворюючі. Монополії, природні монополії повинні бути в державній власності. Так? Угу. І це всі про приватного власника, про власника, який там... Це все правильно, але це стосується бізнесу, який є конкурентноздатний. А коли цей бізнес не конкурентноздатний, коли ми живемо в умовах олігархічної змови, тому що як відбулося? Чому по газу піднялися? Тому що відбулася олігархічна змова. Тому що 5-6 олігархів сіли і сказали, нам всім вигідно, сіли за столом, не треба бути великим економістом. І сказали, давайте ми піднімаємо, це нам всім п'ятьом вигідно. От і весь ринок газу. Якщо є нормальна держава, де є державні органи, всі знають п'ятьох цих олігархів, і просто державне регулювання каже, приземліться хлопці, і буде ось так. Ну, у нас, на жаль, скажімо, сьогодні слабка державна влада, слабка ця машина, тому відбуваються такі події. Тому у нас не працює цей ринок. І сьогодні вкрай важливо, щоб такі підприємства були в державній власності. Це можливо, але це дуже важко. Так, це треба мати просто політичну волю більшістю у Верховній Раді. А ми ходимо трохи по колу, вже 30 років цього року незалежності. Так, і ми завжди купляємося на ці фантики, нові проекти, нові типа обличчя, і вони приходять до влади через олігархічні медіа, через отакі речі. Тому що уявіть собі, 4,32 гривня. Це тільки ти уявляєте собі гроші? Навіть зараз, якщо продадуть за 6,99 населення і теплокомунеру. Ви уявіть, скільки це грошей? І як це є можливо? Це є медіа, це дещицю від цього віддадуть на вибори? Я думаю, що неможливо це собі уявити, тому що... Тобто, але всі думають, що це шалені гроші. Що люди не розбираються. Я вважаю, що вже ми доросли до того, що треба вже нарешті відділити зерно від полови. Тому були такі політичні питання, але дуже багато було питань господарських. Ми 70 питань розглянули. І дуже важливих проблемних питань, які стосуються життєдіяльності міста. Тому дуже важлива сесія. Ну і можу декілька слів сказати про це. Розкажіть, тому що це важливо для наших глядачів. Перше, теплопостачання, так, проблема з ТЕКу. Ми все-таки сьогодні заключили угоду про таку договір про спільну діяльність, про спільне вирішення проблеми.
домовилися з тим правонаступником стеку. Цією проміжною компанією, яка... Що 3 роки вони будуть обслуговувати, надавати тепло. Угу. Але це не означає, що ми не маємо рухатися, не будувати міні-котельні і не робити перехід на ідеальне опалення. Але це дасть можливість... Але це дасть можливість, наприклад, ми не маємо там коштів, щоб кожній людині помогти зараз. Угу. Так? Ну, на жаль, немає. Бюджет в такій ситуації, що не може собі дозволити. Ну, ніхто не міг передбачити, так, що ковіди і так далі. І тому ми десь оцей 3 роки маємо для того, щоб перейти. Ми прийняли також пільгові програми, тобто пільгові категорії, яким будемо давати від 10 до 20 тисяч гривень на індивідуальне опалення. Також по газових мережах прийняли програму, поетапні кроки. Це важливий крок. Цей крок нам дозволяє сьогодні ще 3 роки, ну, як тобто, мінімум, працювати. Тобто розтермінувати ці програми і дати можливість всім безболісно перейти. Але це не означає, що ми в цьому напрямку не працюємо. Я вважаю, що це є засадничий напрямок, тому що те, що відбувається там, ну, воно не теплокомуненерго чи інша структура. Ну, збитки зростають чого? Тому що ті ж самі олігархи хочуть максимально забрати кошти через теплокомуненерго. Тобто максимально. І вони забирають. Тобто це не доходить. Ті працівники, які в теплокомуненерго, дуже хороші працівники. Але, наприклад, ну, зарплати там теж, ну, якби невеликі сьогодні в нашому підприємстві. Ми більше не можемо заплатити, бо 90% всіх грошей, які заходять, які населення сплачує. І людина каже, ой, я стільки багато тарифу заплатила. Та 90%, наприклад, 100 гривень заплатив, 90 гривень автоматично пішло олігархам туди за газ. Тобто тільки 10 гривень лишається. За тих 10 гривень треба заплатити зарплату, щоб той зварщик приїхав, зварив той кусок труби, так? Чи, скажімо, сплатити податки з того всього. Ну і ще десь треба ту трубу кусок купити, щоб її поміняти, так? Ну, умовно кажучи. От тому ми отак, ніхто не думає про людей, ніхто не думає, як оцю галузь витягнути. Але оце рішення ми сьогодні, ну, якби ухвалили, дуже важливе. А друге рішення, я вважаю, це те, що ми робимо спробу, і я хочу в цьому році, щоб ми повернули продуктовий ринок в комунальну власність. Це не буде просто. Ми розуміємо специфічність цього питання, так, ми розуміємо, але, ну, я не можу дивитися, коли там конфлікти, коли там немає порядку на 100%, і хочеться, щоб, ну, все-таки в центрі міста продуктовий ринок, він був нормальний. От ми бачимо навіть Львів чи там інші міста, ну, там достатньо пішов розвиток саме продуктовому ринку. Тому ми ухвалили створення комунального підприємства «Муніципальні ринки», це під того, щоб продуктовий ринок, інші риночки невеликі, щоб вони були все-таки... А цей п'яточок, що я пам'ятаю, багато було розмов про це. Залишається? Ми поки що говоримо, тобто, ну, виясняємо, все треба поступово йти. Це не так, це не такі прості ситуації. Але він теж в оренді, правда? Він в оренді і частково є у власності там декілька підприємців, напевно. Не підприємців, деякі приміщення є в приватній власності, решта є в оренді. Тому ми дивимося, ми поступово, ми і до цього вернемося. Ми також домовилися з власником Прикарпаття про реконструкцію самої площі, він готовий за власний рахунок зробити цю реконструкцію, тому ми оцю зону хочемо десь привести до порядку. Це не простий процес, уявіть собі, це специфічна категорія тих орендарів. Ми знаємо, хто в 90-х ці ринки ці. Франківці це все знають, не треба розповідати. Непрості переговори, непрості ці, але я вважаю, що це, ну, є пріоритетом і ми мусимо це зробити. Третє, що важливо. Важливе рішення, яке ми прийняли щодо освіти. Так? Ми прийняли програму освіти Івано-Франківська до 2025 року. Це порядка, по пам'яті, 28 проєктів, які ми будемо реалізовувати, тобто напрямків. Це там військово-патріотичне виховання, будівництво садків, реконструкція садків, програма НЕФКО, тобто конкретно. І достатньо було хороше обговорення, багато ми врахували. Олександр Романович, давайте не продовжуйте. Ми послухаємо один телефонний дзвінок, маємо, хай людина не чекає на телефоні. Доброго вечора, будь ласка, говоріть, якщо ви є на зв'язку. Дай Боже здоров'я, товариш. Дай Боже. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, ситуація з вашою забороною щодо ввозу сміття в нашу Івано-Франківську громаду. Чи в перспективі місцева влада зможе прийняти таку постанову, що зобов'яже всіх мешканців і підприємців Івано-Франківської громади змусити платити за вивіз сміття? І така цікава інформація. От старшокласниця з Києва винайшла таку установку піролізного типу, що при спалюванні поліетилену утворюється газ і бензин. І під час спалювання використовується азот, і
речові речовини відсутні під час спалювання. От така інформація, так я зауважу. Спасибі. Ну, дивіться, у нас є два тарифи. Один тариф для міста Франківська щодо вивозу сміття. Я зараз пройшов новий конкурс, і по кожному селі ми людей вчимо також, якби, щоб користуватися вже сучасними технологіями, вивозити сміття. Тому що, коли об'єдналися, в деяких населених пунктах не вивозили сміття, а просто кидали в фос. В деяких вивозили там трактором чи іншим. Ну, ми хочемо це уніфікувати. І друге, в нас ціна... Тобто ви будете давати якісь ящики для того, щоб люди могли скидати? І ми вже частково цю програму реалізовуємо. І друге, що важливо, ціна для нашої громади є дешевша на захоронення, чим поза межами. Тому що полігон теж має певні видатки. І я вважаю, якщо наша громада витрачає, ми спрямовуємо в статутний фонд гроші, то інші громади, які там везуть, а сьогодні на полігон в Рибне везе майже 2/3 нашої області на полігон, тому ті громади мають більше сплатити, так, на розвиток, на дорогу, на підсипку. І це є справедливо. До речі, в суботу будемо збиратися з громадами, Асоціація міст України, збір, там буде представники 56 громад. Тому теж будемо обговорювати це також питання на Асоціації міст України, що робити і як розвиватися в цьому напрямку. До речі, користуючись нагодою, хочу спростувати міф. Пішло десь в засобах масової інформації, що там якась установка спалювальна має бути встановлена. Це неправда. В Рибному, так? Так, це неправда. І сьогодні мав з головою Ямниці таку розмову з паном Романом Крутим. Тобто це не відповідає дійсності, це якийсь певний намір підприємця. Ми насправді зараз працюємо, нам дуже важко йде виділення 10 гектарів землі під сміттєпереробний завод. Тому це що, через військово. Чи Міністерство оборони. Досить багато погоджень, бо то все через Кабмін йде, не через... І тому ми в цьому напрямку... Але пан Шмигаль знає, що є така проблема, то він би міг підсобити, помогти. Ну, неодноразово я звертався, всі документи є. Тобто для того, щоб створити сміттєспалювальний завод, це надзвичайно багато роботи треба провести. Ну, однозначно. Тому це не просто, і звісно, що без погодження громади ніхто би це не робив. Щодо старшокласниці, вивчу цей досвід. Насправді у світі такі установки працює. Свого часу я в Німеччині бачив таку установку. Ну, правда, там тільки частина сміття може бути перероблена, це не весь сміття. Нагадаю, у нас сортувальна лінія працює, ми сортуємо сміття, біогазове. Це вже перший крок, який зроблений. Фільтратопровід, тобто ми зробили багато роботи у нас, і там зроблені дуже правильно чеки, і рекультивація робиться, але нам треба дуже сміттєпереробний завод, і ми над цим активно працюємо. Руслан Романович, ще не продовжуємо. Я пам'ятаю, сесія, ні, що багато ще питань. Дзвінок, бо маємо ще один телефонний дзвінок. Давайте послухаємо дзвінок і тоді. Доброго вечора, будь ласка, говоріть. Добрий вечір вам. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть. Скажіть, будь ласка, у мене до вас таке запитання. З 1 лютого маршрут номер 49 курсує з села Микитинці. Відповідно, він не повертається вже на вулицю Юності, а виїжджає на декабристу. Так. Скажіть, будь ласка, як людям в Юності з маленькими дітками, де повна посадка вже 100% на Юності, потрібно добратися до Порту? Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Прошу, Руслан Романович. Це вимушено захід, тому що перевізник 35-го маршруту відмовився їздити в село Микитинці. Щодо вулиці Юності, ми збільшимо кількість на 3 одиниці тролейбусів, тобто двійки, яка буде їхати в центр міста. На жаль, не до пошти, тому що там немає тролейбусної лінії, але центральну частину міста ви зможете добратися, тому що є альтернатива. А в селі Микитинці, на жаль, альтернативи такої немає. Тому ми вимушені були 49-й запустити в села Микитинці і забрати людей, які живуть в Микитинцях на вулиці Декабристів, вивезти до міста. Таке було ухвалене рішення. Я вважаю, що тимчасове таке рішення є правильне. Але у нас новий конкурс на перевезення. Я думаю, що ми його маємо провести до 15 березня. І в цьому новому конкурсі ми передбачимо також і цей напрямок підсилення. Але, знову ж таки, ще раз підкреслюю, ми додатково додаємо ще 3 тролейбуса для того, щоб зменшити інтервал тролейбуса, для того, щоб мешканці з вулиці Юності могли добратися. Також ми чомусь з 15 березня важливо запровадити маршрут, тому що
в цьому напрямку багато дачників їде також, і тому там треба буде додатково ще подумати маршрут. Але на даний момент я думаю, що кількість тролейбусів зросте. Тобто мова сьогодні про вулицю Юності і про зупинку Христина. І тимчасово, скажімо, жителі Хриплина теж користувалися і йшли, ну, з пішки, скажімо, з тої сторони. Але знову ж таки, село Хриплин має можливість їздити тролейбусом з одної сторони, і з другого боку має 24-й приватний тролейбус і 53-й комунальний автобус. Тобто, ну, все-таки альтернатива для села є. А в селі Микитинці, ну, так склалося, що перевізник. І саме із-за тих причин, які ми говорили, якби нерентабельності, так, те, що їм не вистачає грошей. Цей ми змушені були, щоб село Микитинці все-таки, це така ж сама громада, яка війшла до міста Франківська. Фактично Микитинці має великий масив багатоквартирних будинків, зокрема на вулиці Декабристів, тому таким чином забезпечуємо. А тобто були б кошти, було б більше тролейбусів. До речі, ми зробимо таким чином, що 49-й будуть, от ті, що на 46-му маршруті невеликі автобуси, тобто менші автобуси ми дамо на той маршрут, а великі автобуси на цей. Так. Тобто ми подивилися по пасажиру, по кількості, і тому таке ухвалили рішення. Це не означає, що ми далі не будемо якби розвивати мережу комунального транспорту, ну, але мусимо виходити з тої ситуації, забезпечити, скажімо, село Микитинці. Розуміємо ці тимчасові проблеми, але у вас хоча б є можливість чимось добратися. У Микитинці в такої можливості немає. Руслан Романович, якщо продовжувати питання по сесії, які ще були такі важливі моменти? Дивіться, по освіті я просто почав, крім програми, це є електронна реєстрація дітей до першого класу. Тобто важливе рішення ухвалене, можна реєструвати в декілька шкіл дитинку до першого класу, але зараховується дитина в ту школу протягом 10 днів від електронної реєстрації, де занесли документи відповідно в ту чи іншу школу. Це перший такий крок. Ми з пані Дротянко так трішки обговорили перший ці крок, питання, наступні так. кроки будуть по реєстрації всіх дітей, у всі класи. Так? Також стипендії талановитим дітям, 40 стипендій, ми збільшили в два рази стипендії дітей. Нагадаю, що у нас є також найкращі вчителі відзначуються до Дня міста, також найкращі діти, які здали ЗНО, отримують одноразову матеріальну допомогу. Крім того, ми прийняли положення про конкурс на посади педагогічних працівників наших закладів освітніх. Це теж дуже важливе питання, адже ми хочемо, щоб якість освіти росла у закладах. Ну, якщо електронна реєстрація покликана, щоб діти попадали не тільки там, наприклад, в кращі школи багатих чи тих, хто на посадах, а щоб кожен мав рівний доступ, то положення про конкурсні засади, наприклад, в 15-й школі 3 роки вже існує це положення, воно працює, воно покликане підняти рівень якості освіти. Тому що коли, тобто дати можливість всім людям, ну, на конкурсній основі працювати. Працювати. І коли старшим там є вчителі, коли там є в конкурсній комісії батьки, коли є представники засновника, директор, тобто це більше дає, ну, скажімо, можливість того, що цей вчитель прийде якісніше, чим, скажімо, просто без конкурсу, коли береться навіть вчитель. Не дивлячись на те, що, так би мовити, школи зараз мають таку юридичну і фінансову незалежність, так? Все рівно цей процес відбору буде на конкурсній основі. Так. З залученням власника. Тому до це важливо. Ради. Чому? Я, знову ж таки, вже говорив у вашому ефірі раніше, що одна школа може бути в одному районі переповнена, дві зміни, а буквально сусідня школа, вони не за в одну зміну, і ще не, можна набирати ще дітей. Можна набирати дітей. Проблема в якісті освіти, тому ми хочемо зрівняти. Руслан Романович, ми продовжимо ще цю тему, але маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо глядача. Доброго вечора, будь ласка, говоріть, ви на зв'язку. Вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви мене чуєте, так? Так, так, слухаємо вас. Так. Я би хотів задати, ну, на мене такі питання, побажання. Два тижні підряд ходив в ЦНАП, це наша гордість, ну, і ваша. Без питань нема ніяких, гарне обслуговування, все, дівчатка милі, все гарно робить. Але стикнувся з такою ситуацією, розумієте, от вчора прийшов, сів, в мене переді мною 6 людей, і ні одного людина не прийшла. Просто люди приходять, беруть талончик, так, і пішов, ой, довго чекати. І я 2 години сидів, дівчинка з тої сторони сидить, а я сижу на неї дивлюсь. Ну, вона хоч має право там телефоном погратися, там стати навіть телефоном не можна, бо огромно. І ти сидиш, і тільки вона кожних 20 хвилин міняє ту табличку, там
автомат міняє, що от наступний номер, а наступного теж нема. Наступний через 20 років. Я теж стикнувся з такою проблемою. І розумієте, якось може цю ви там з керівництвом, хоча б коли якщо нема людини, зменшити той інтервал, щоб людина не сиділа, отак як я дивився, людина на неї, а вона через стекло на мене. Вот. Ну це правильно. Ну, це побажання було. Та. Питання і теж на фоні ЦНАПу. Я колись давно приписував там дитину, і коли є пенсіонер, знаєте, що тяжко було людині прийти так, розписатися. І виїзна бригада виїжджала. А тепер я стикнувся з тим, що от три мами ніби старенька, що вони кажуть, визивайте, тепер нас такої послуги нема, визивайте нотаріуса додому. Ну, знаєте, як для людей нотаріус. Ну, я розумію. Та. Якщо можна відновити оце, щоб люди приїхали, у них роботи було куча, я знаю, що не довго їздили. Добре, дякую і побажання для вас. Ну, за побажання я 100% підтримую вас, тому що сам стикнувся з такою проблемою. Дійсно, тут, напевно, має бути якийсь технологічний варіант. Ну, тут я поговорю з паном Богданом, керівником. Все-таки є тут, знаєте, на жаль, коли ковід, дуже багато людей зловживали. Взяли талончик і не приходять. Тобто з різних причин. А потім легко сказати, я захворів, там ще щось. Це така... Ні, це все можливо, тому що можливо в людини якісь там сталися інші. Ні, можливо, але поріг має бути дуже низьким. Збільшилася кількість у таких випадків. Тобто, якщо до цього було якось воно упорядковніше, десь подумаємо, можливо. Ні, це є простий людський фактор. Руслан Романович, людина хоче відпочити, тому що, немає, 20 хвилин треба відсидіти, талончик був, нікуди не дінувся. Я вам скажу, така сама проблема є зараз в поліклініках. Так? Тому що от в мене було аналогічне питання, люди задали, уявіть собі... Людина записалася на якусь годину, так? На якусь годину прийшла, а бабця прийшла і от, просто... І бабцю шкода, тому бабцю що шкода, вона прийшла і пожаліла, вона її взяла, людина чекала півгодини, написала скаргу на те, що вона прийшла. Тобто тут, на жаль, такі моменти є, але я передам, це дуже слушне питання, подумаємо, як це. Це вже треба з фахівцями поговорити, тобто які саме розбираються в таких технологіях, тому що ЦНАП наш теж багато чого навчається, їздить по інших містах, по закордонах і дивиться, як оці моменти відточити. Ясно, що всі моменти ти не можеш передбачити. Це був такий випадок, коли я взяв талончик, мені просто треба було забрати договір, який вже був підписаний, просто його треба було забрати. Але мені на охороні сказали, маєте талончик, чекайте. Ну, стою, чекаю. В кінцевому результаті не витримав, тому що мені просто підійти до стола і забрати. Бо мені сказали там конкретно зайти до таких, в таке віконечко. Охоронець, ні, не можна. Ну, потім якось я умовив його, пішов, договір забрав і все. Тобто, є якісь речі, які, я розумію, абсолютно жодних ніяких скандалів, нічого. Просто є речі технологічні, які ще не випрацьовані, не зроблені так, як має бути. Можливо, дійсно, якщо талончик є, він мав би там 5 хвилин почекати і пішов наступний, якщо люди не зголошуються. Але ще є людський фактор, коли варто посидіти і побавитись, так як наш телеглядач сказав. Так. А щодо виїзної бригади, то, на жаль, заборонено зараз виїзні бригади, постанови Кабінету міністрів, там є пункт. Тобто ви їх відновите, але це буде пізніше. Ми їх відновимо, але коли дозволять, у нас є автомобіль. Спеціальна є спеціальна бригада, не всі послуги. Оцю послугу, що сказав, вона є передбачена, але саме виїзної бригади. Саме виїзна бригада зараз заборонена. Слава Романовичу, ми про освіту ще будемо говорити, бо маємо два телефонні дзвінки. Наші глядачі активні, телефонують. Доброго вечора, будь ласка, говоріть, ви на зв'язку, тільки спілкуйтеся з нами по телефону. Добрий вечір вам. От бачите, я чую ваш телеприймач у вашій квартирі, а вас не чую. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора вам. Хлопці, давайте наступного глядача. Так. Доброго вечора, будь ласка, ви на зв'язку, спілкуйтеся з нами. Добрий вечір. Ну, запишіть, будь ласка, і передайте нам. Давайте продовжимо. Хочуть записати люди. Не тільки освіта. Ми затвердили програму «Партиципаторне бюджетування, бюджет участі». До речі, він прив'язаний. Ми прив'язали його до податку на нерухомість фізичних осіб. І цього року 18 мільйонів гривень. Тобто, нагадаю, будь-яка ідея містян і тепер жителів нашої територіальної громади може бути підтримана через голосування людей, через певний механізм. Голосувати можна електронним виглядом, у ЦНАПах.
І цього року, окрім ремонту доріг, освітніх проєктів, інших проєктів, дуже важливо, що вперше є категорія пам'ятки архітектури. Тобто ми його довнесли і зможуть люди вигравати. Фактично проєкти треба буде до 1 березня подавати. Ми їх опрацюємо з 1 квітня, надіємося, відбудеться голосування. Також ми ряд проєктів перенесли на цей рік реалізацію, тому що минулого року була навіть дискусія, пам'ятаєте, що треба скасувати бюджет участі, а гроші спрямувати там на боротьбу з ковідом. Ми все-таки прийняли рішення реалізувати ці проекти, але деяких проєктів реалізація не завершена була минулого року, ми перенесли на цей рік. Крім того, ми дуже багато питань, які стосуються сільських громад, адже з 1 січня ми фактично повноцінно запрацювали, тому мова про всі передавальні акти майна, а це дуже складна проблема. Наприклад, на території села є народний дім, є стадіон, є дитячий садочок, є школа. На кожен треба оформити право власності, на кожен треба... Я вже про землю не говорю, бо там з землею не початий край. Тобто там насправді багато робити, і багато стосувало там майнових питань, земельних. До речі, хочу зразу сказати, всі питання, які стосуються майна і землі, у нас виключно компетенція фактично сьогодні громадських рад, які утворені в наших сільських територіальних громадах. Тільки громадська рада, раніше питання ці попередньою громадською радою, зараз новими громадськими радами, в деяких селах вони вже сформовані, в деяких хто формовується, розглядають ці питання. І всі кошти, які ми будемо залучати від там аукціонів на продажу землі чи аукціонів на майна, до копійки все ці кошти будуть спрямовуватися на розвиток села. Тобто бюджет розвитку села, відповідно, щоб село могло там дорогу зробити, інші. Я вважаю, що це є правильно. Але, Руслан Романович, на цьому зупиняємося. Але дуже така кропітка ця робота, щоб завершити по селах, і дуже багато таких питань ми сьогодні так, проголосували. Так, у вас ще більша проблема є в тому, що не всі землі передані, не дивлячись на те, що держава сказала, що передала, що є якісь там і судові речі, і по землі в кадастрових номерах, тобто там достатньо багато роботи. Ми маємо два телефонних дзвінки, але я дуже прошу наших глядачів, будь ласка, скрутіть свої телеприймачі і спілкуйтеся з нами тільки по телефону. Ви будете чути нас дуже добре. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Ви на зв'язку, доброго вечора. Добрий вечір, ми вас чуємо. Алло? Так, слухаємо вас. Добрий вечір вам. Добрий вечір. У мене питання до Руслана Романовича. Прошу, будь ласка. Був я по справах на каскаді, зайшов в кіоск, де продається хліб нашого хлібокомбінату. Мені сказала продавщиця 16 гривнів. Я здивувався, кажу, а чому 16? Я кажу, ходжу на Курбаса, біля пошти, на базар, кажу, хліб по 17. Вона каже, якщо у вас є картка Івано-Франківська, кажу, є, звичайно, я пенсіонер. Каже, то по всіх точках, які продають хліб хлібокомбінату, повинен бути хліб по 16 гривень. Так. А чого там по 17, в інших точках, а там по 16? Я думаю, що якщо рішення міськвиконкому було, то воно для всіх точок, а не для окремих. Так. Дякуємо за ваше запитання. Дякую, що ви згадали. Насправді, у нас є домовленість ряд з місцевими виробниками. Я, до речі, кожної п'ятниці рекламую місцевих виробників. Минулого п'ятниці я був на виробництві, там, наприклад, вареників, пельменів. І кожної п'ятниці відвідую якесь підприємство або торгове якесь місцеве. Виключно місцеві. Тобто виробники, які сплачують податки в місті Івано-Франківську. І тому є домовленість, я уточню, тому що у всій мережі хлібокомбінату має бути знижка. Ну, нехай це невелика знижка, гривня, так, але для людини старшого віку цей час це теж важливо. Так? Місяць по гривні, тобто ми того і зробили по карті Франківця. Ми зараз, напевно, що оновимо цей перелік, це дуже важливо, що ви нагадали, саме там, де можна отримати знижки. Тому що такі знижки – це і соціальні магазини, і інші магазини, наприклад, в Дарницькому, там, інших місцевих точках виробників ми маємо знижки, і тому хліб має бути по карті Франківська дійсно на гривню дешевше.
Тут в Фейсбуці розгорнулася якась така дискусія про якусь торгову точку, де висипали в смітник або старий хліб, або ну невідомо що це, але дуже так широко було обговорено це в Фейсбуці. Я не знаю, можливо, це якась велика мережа, не знаю точно яка, але факт того, що можливо дійсно люди мали би можливість, можливо, продавати, очевидно, що так не можна. Тому що якщо це старий хліб, то він не може бути проданий. Але, можливо, десь... Тому що хтось зафільмував це і викинув у Фейсбук, коли висипають з урни в сміттєвий ящик хлібобулочні вироби. Можливо, десь на якусь утилізацію, можливо, не знаю, на корм тварин, там сірка проблема постійно з продуктами, а тут... Просто такий крикущий факт. Хоча я знаю, що за кордоном теж все закривають, потім утилізовують, тому що продавати це не можна. У нас була проблема навіть в тому, що хлібокомбінат свого часу продавав такий хліб, який вже постійно. Черствий, тобто двохденний. Це він був два рази дешевший. Mm. Та, але потім був теж такий скандал, що там були якісь проблеми з здоров'ям когось. То десь засоб масової інформації підняли. Ну, але це засвідчило теж до того, що люди готові були їсти черствий хліб, і великі черги були, що вони в два рази дешевші. Тому це є проблема, це засвідчує ще раз ту проблему, що сьогодні... Бідності, очевидний факт. Очевидний факт, але тут треба різні соціальні програми, я ще раз хочу нагадати. Але я веду не до того, Руслан Романович, я веду до того, що, можливо, варто переговорити з великими мережевиками, бо дійсно, утримання там собак, утримання ще когось... Я вам хочу сказати, що, наприклад, з місцевими мережами легко простіше, говорити. Простіше, так. З цими всіми там, ну, при всій повазі, АТБ, Сільпо, де власники, директори такі головні не в Києві, Івано-Франківську, дуже так. Важко говорити там про знижки, про ці і певними якимось такими нетрадиційними методами. От коли нам треба було велику кількість допомоги от на початку ковіду дати людям золотого віку, то це просто доходило до якихось таких скандалів. Тому що коли це місцевий все-таки, от я чого десь закликаю підтримати в першу чергу місцевих виробника, тому що це дає можливість навіть коли ми звертаємося до місцевих виробників, навіть допомогти людям. І це навіть я... упустити на цю гривню хліб. Ну, наприклад, я не можу домовитися там, з агробізнесом, тобто ну, ми пробуємо чи там з іншими великими мережами, але з нашим хлібокомбінатом це реально було домовитися, з нашими виробниками, там харчосмакова фабрика чи інші виробники. У нас скрізь є знижки на їхню продукту по карті Івано-Франківська. Чи є в нас дзвінки, скажіть, будь ласка? 20 телефонних дзвінків маємо, Руслан Романович. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть, ви на зв'язку. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Слухаємо. У мене таке запитання. У нас створено, здається, нове комунальне підприємство, муніципальний ринок. Це правильне рішення, звичайно, ринок треба забрати від людей, ну, від Ведчука, які зараз контролюють наш ринок. Але питання таке у мене, ну той бардак, що там твориться, вже ну, не сила просто, як кажуть, терпіти, але чи реально його забрати? Бо ви розумієте, які це люди, ну, чи є якась, як то кажуть, план і перспектива, тому що, наприклад, навіть Московську церкву Чорновола, яка всі законні підстави, ми маємо і ніяк не можемо її забрати, як то кажуть, муніципальна власність. А як реально ви збираєтеся ринок вернути громаді? Чи є план у вас якийсь реальний? Дякую. Спасибі. Ми маємо ще одного глядача. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть, ви на зв'язку. Добрий вечір. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Є у нас? Алло. Так, так. Добрий вечір. Я Руслан Романович. Слухаю вас. Я би хотів задати до Руслана Романовича. Прошу, будь ласка, говоріть. Руслан Романович, я на рік їхав у маршруті 28 і 38. То зробив зауваження водіями, що він говорив по телефоні під час руху. Він вам не подобалось собі, виходь і сідайте на другий автобус. І ще два питання, чого у приватниках немає номера телефонів підприємці? Ні в одному маршруті у приватниках немає номера телефонів підприємців. От. І ще одне питання, у цьому 22-му маршруті теж я йому зробив зауваження водійові, що він говорив про телефон під час руху. Він каже, не подобалось, до подяку, що я це взяв у маршрут. Ми зрозуміли ваше питання. Дякуємо за вашу позицію, але маємо ще один телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір.
Пане Руслане, от так. Перше питання, дивіться. Ви кажете, що переведуть на індивідуальне ці будинки, що належали до СЕКа. А от скажіть, 43-я, 16-й будинок, ну 43-я вулиця, mm-hmm. це планується в цьому році проінформувати людей і якось підготовити, щоб вже в зимі мали mm-hmm. своє індивідуальне опалення, чи на слідуючий рік вулиця 43-я. Mm-hmm. І друге питання, от дивіться, ви кажете великі магазини, ну наприклад, Епіцентр, Сільпо, ще такі mm-hmm. великі магазини, що керують там якісь там, хто знає, ці олігархи, а вони податок сплачують. Місто ви, uh-huh. оці епіцентри всякі, оті uh-huh. якась тих-тих uh-huh. чи вони нашому місту ви податок не сплачують? Якщо не сплачують, uh-huh. то нехай забираються звідси. Та й будуть наші магазини, а чого вони? Yeah. Вони мають нашому місту сплачувати податок, ці епіцентри і всі речі. Ми зрозуміли, дякуємо. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Руслан Романович, давайте почнемо від початку. Давайте, так. Муніципальний ринок. Ну, так. Я би не брався, якщо би я не бачив, що це реально. Так? Ну, для чого робити речі, якщо я бачу реально до кінця цього року зробити це. Я не кажу, що це буде просто. Хто казав, що буде просто? Це саме локомотиворемонтний завод, ви пригадуєте. Теж було непросто. У власність. Але ще одне таке питання є до цього питання, і хтось інший зателефонував, Руслан Романович. На ринку висить бікборд з надписом «Не віддамо в руки бандитам Януковича». Питання, а в чиї руки готові віддати ви ринок? Ось таке питання. Не розумію це питання. Питання, ну, повернення і створення комунального підприємства, це означає, що це є власність територіальної громади. Тобто так. Не когось, якоїсь окремої людини, а громади територіальної. Я ще раз кажу, це не простий процес, але я би не брався за ті речі. Так само по Московському патріархату, насправді, ми виграли всі суди, і ми доходимо до кінцевої, але ну, тут також є таке питання, що громада би мала тиснути, тому що, ну, ви знаєте, ну, не з руки, скажімо, мені робити. Ми виграли вже суди, зареєстрували за територіальною громадою це mm-hmm. майно, тобто фактично це майно зареєстровано, і ми... Ну, на завершенні судових спорів ми перемогли. Але питання не пасує відсилати туди виконавчі служби і так далі. В такому сенсі. Це мало би більше громада, якби ну тиснути. І це таке питання, знаєте. Громадських організацій є, тобто якихось духовних. Тому тут ми завжди привикли, що хтось має зробити. Так, то є якийсь там великий начальник, і він має то все робити. Нам треба змінювати цю психологію. До речі, якщо ми не хочемо мати, ну як ну відверто кажучи, звертаюся до глядачів. Якщо ми не хочемо мати тут московський патріархат, то маємо закотити рукави і всі вести перемовини, а не тільки покладатися на тому щодо судових. Тобто процедуру юридичну ви виконали. Тобто виконали, земля я повністю земля наша, майно наше, так? Так, лишається тільки. Виселитися і піти туди. Де вони мають мати. Хоча це було мати, непросто. Уявіть собі, це 18 судів. Але тобто, там має бути що? Там має бути дитячий садок. Тобто дитячий це, садок, так, який потрібен для мешканців центральної частини міста. Дитячий садок там і був. Так. Тому це не є те, що ми щось придумали, когось там відбирали. Ви ж не викидуєте це приміщення більше, на аукціон, продавати і так більше, далі. Більше на Довженка церква є, і це була умова, що вони дають їм землю на Довженка, і вони самостійно ну, туди переїжджають. На жаль, знаєте, це як з Москвою щось домовлятися, все рівно кинуть. Та? Щоб ну, не... Тут вже не кинуть, тому що вже всі суди виграні, та. Тобто всі інстанції тут пройшли. Щодо маршрутів, тут я переговорю, що були телефони, номера підприємців, ну є проблема з приватними підприємцями, то тут не секрет, зараз дуже важко з ними говорити і в контексті того, що стільки сидячі місця, в контексті того, що приватні. Але якщо враховувати те, що ви будете проводити зараз ці нові конкурси, то вписати, що має бути обов'язково. Ми обов'язково. Воно, до речі, вписане. Я просто передам Андрію Гівлюку цю інформацію. Щодо 43-16, цей район є в пріоритеті по відключеннях, але я знову ж таки сказав, що ми домовилися, що протягом 3 років все-таки ми забезпечимо опалення. Але особливо ті будинки, де були проблеми, що майже кожен день був порив теплотраси, я все-таки рекомендую спільними зусиллями відключити. До речі, по кожному будинку ми будемо проводити збори. От в неділю перші будуть збори на Коновальця вулиці. Ми так хочемо по кожному будинку зробити збори і просто подивитися. Я ще раз кажу, ми розуміємо проблематику, ми розуміємо, що не всі будинки зможуть перейти цього року, але треба прагнути і робити невеликі котельні, робити, переходити на індивідуальне опалення. Тобто це наша така стратегія.
Все, в принципі. Руслан Романович, ще маю два питання. Так. Значить, чи можна поремонтувати дорогу навпроти вокзалу залізничну, тобто залатати бруківку, тому що там вже, напевно, якісь є вибоїни. Добре, ями. Подивлюся. І наступне питання. Міст, чи виділили ті кошти, чи поступили ті кошти, і яка доля, тобто що робиться? 60 мільйонів поступило, тобто ми зараз, правда, я ще пробую ще залучити кошти і говорю про допомогу з головою обласної державної адміністрації, все-таки важливо залучити додаткові кошти, щоб ми перекрили надрічну. Я просто боюся зараз перекрити надрічну, 60 мільйонів не стане, щоб зробити розв'язку. І от ми повинні сконцентрувати кошти, щоб ми швиденько стали і зробили саму розв'язку. Тому я готуюся до цього і опрацьовую, я думаю, що десь кінець березня, початок квітня будуть дуже активні роботи. Трошки потепліє і почнеться роботи. Ну, в продовження нашої теми все-таки ми не завершили, напевно, питання освітніх рішень, які були прийняті на сесії. Чи завершили? Не тільки освітні, я хочу інші рішення ще сказати, бо дуже багато було важливе. Це і рішення щодо об'єднання дирекції замовника «Теплий дім» в «Затишний дім», в одне підприємство. Я хочу, щоб це підприємство більше спілкувалося з людьми, більше було ремонтних робіт, тому це було рішення ухвалено. Також була така цікава прийнята програма, дві програми. Це «Енергодім» програма, це унікальна програма, яка сьогодні фінансується фондом Європейського Союзу, а також державним бюджетом, коли на утеплення будинків, до речі, можна взяти кошти і на заміну вікон навіть в своїй квартирі, і заміна там газових мереж тощо, але особливість того, що 70% дає держава кошти, 20% мають мешканці, власники цих квартир. Це програма для створених ОСББ і для тих, хто захочуть створити ОСББ під цю програму, і 10% дає місто. Ми вже 5 проєктів таких в місті Франківську реалізували, але ми хочемо, щоб це було системне рішення, щоб кожного року 40-50 будинків брали участь у цій програмі. Що це дозволяє? Ну, від собі, будинок невеличкий, на Богунській. От ми там 2 мільйони 300 тисяч отримали державної підтримки, так? Мешканці мають співфінансувати 230 тисяч. Мешканці мають 460 тисяч. Ми даємо 230 тисяч. Решта дає держава. Решта залучаються кошти. Крім того, ми порахували, що ці кошти, які приходять в місто, і які витрачаються на тендері, хто виграє та фірма, майже цих 10%, які ми даємо з міського бюджету, повертаються через податок на доходи фізичних осіб і через оподаткування до міського бюджету. Тобто ми фактично маємо таку інвестицію. Тому ми заклали певні кошти в міському бюджеті на співфінансування, брати активну участь і залучати ці кошти з міжнародних інституцій, з державного бюджету до міста Франківська. Ми допоможемо, ми навчимо, ми допоможемо з проєктом, з енергоаудитом, тому що ця програма дуже потужна, але це є можливість залучити ці кошти, і вже деякі ОСББ залучили. І крім того, ще така цікава програма розвитку соціального підприємництва Івано-Франківську. У нас є 12 підприємств, які підпадають під соціальне підприємництво. Це мова компанії, де дається роботу специфічним людям. Людям з інвалідністю, з якимись вадами. Приклад, є старі такі заклади, як УТО, УТОС і інші. Але є новітні, які залучають, які об'єднюються, наприклад. А ці старі, вони теж можуть об'єднатися в якусь нову структуру, так? Тому ми таку програму підтримки даємо соціальному підприємству. Чому соціальне підприємство? Тому що сьогодні дуже мало вони мають пільг. Соціальне підприємництво, тобто програму, яку ми затвердили, тобто це мова про підтримку тих підприємств, які беруть людей з інвалідністю, які роблять, наприклад, соціальне підприємство для того, щоб прибуток спрямовувати на соціальні проекти, як Urban 100, чим про прилад реновації, так? І тобто от ми хочемо розвивати соціальне підприємство. Тобто який механізм цього? Тому що є якась підтримка і міська, і державна? Це є різні. Це і грантові програми, і такі програми місцеві, тобто навіть замовлення, умовно кажучи. Якщо нам треба маски, вони найдешевші у ТОЗі, то пріоритетно ми там замовляємо, якість там хороша. Тобто це підтримка. От зараз ми виграли грант, де на проприлади реновації буде велика лабораторія, де зможуть
скажімо, таке соціальне бути підприємництво, тобто коли обладнання такого не існує в місті Франківську, і підприємець може собі заробити гроші, а оренда, яка буде сплачуватись, буде йти на соціальні проекти. Тобто це приклад того, що коли... Тобто якісь такі речі, які підприємець не може за власні кошти купити, бо воно або дороге це обладнання, але йому треба виготовити якусь деталь. Деталі, він цю плату, вона буде все йти, тому що ми залучили кошти з державного бюджету, з грантового проекту, з міського бюджету, але за рахунок цього проекту ми до кінця року маємо зробити таку велику. Людина зможе виробити лабораторію, людина зробить виріб, його продасть і сплатить податки, але з другого боку те, що він оплатив за цю роботу, воно піде на соціальні проекти. Тут мова про, це дуже, не то що модно, а це дуже підтримується на Заході. Це такі трендові речі, які дійсно дозволяють розвиватися. Так. Тому... Чи можуть бути, до речі, от думка така прийшла на голову, чи можуть бути ці кошти спрямовані, там, до прикладу, на онкохворих діток? Можуть. Маса таких речей, ми бачимо, зараз є. Чи можуть бути ці дійсно точковими такі однозначно, тобто ці речі якби мають іти. Тобто, фактично, це не початий край роботи, тому що в Європі це там зараз соціальне підприємство і креативна економіка – це пріоритет. Там ще є таке, Руслан Романович, нам, напевно, далеко до цього, але це меценатство, яке люди дійсно дають гроші, але вони не сплачують з цього податок. І це, так, це мусить бути дозволяє. Законодавча база і багато чого іншого. Ще дуже важливо, що ми ряд інших таких важливих проєктів ухвалили. Це мова про те, що ми прийняли рішення про розроблення нових генеральних планів сільських громад, а також уточнення міського генерального плану. Все-таки не змінилось законодавство, і ми зобов'язані зробити генплан Івано-Франківська, генплан кожного села. Але в чому для чого це потрібно? Все-таки ми почали забирати землі поза межами населених пунктів. І для того, щоб ввести у населений пункт, повинен бути генеральний план. Теж от 18 сьогодні таких рішень ми прийняли. І це дуже важливо, що сьогодні все-таки ухвалили і депутатський корпус підтримав. Крім того, ви пригадуєте, з 1 січня будівельників звільнили від сплати там пайової участі. Ми придумали лазейку, щоб все-таки заставити їх платити щось. І є положення про цільовий фонд Івано-Франківської міської територіальної громади. Ви кажіть лазейку, бо зараз хтось підхопить. Тобто ви знайшли механізм, як механізм мають... законний механізм. От нас, наприклад, літні майданчики, вони от цей фонд сплачували. Тому ми знайшли можливість при видачі містобудівних умов і обмежень. Тобто ви знайшли можливість дати можливість будівельникам платити кошти на благо міста. Так. Тобто це рішення сьогодні важливе ухвалено, і ми будемо ним користуватися. Ми розуміємо, що будівельники повинні платити кошти на розвиток. Вони будуть це робити добровільно. І я думаю... Але чому посмішка добровільна після цього? Дивіться, неправильний цей механізм. Коли сьогодні лобісти в Верховній Раді скасували податки для будівельників. Це неправильно. Хоча ці громада... франківські будівельники, вони готові платити. Вони готові. Вони платили, і вони самі кажуть, для нас це не є послуга. Ми розуміємо, що... Що їм це вигідно зробити, тому що ви будуєте, як не садок, то ще там щось, що потрібно, знову ж таки, що піднімається... Територіальній громаді. Але от будівельні лобі, в першу чергу, київські будівельні лобісти пролобіювали цей закон у Верховній Раді. Тому це теж важливе питання, я мусив про це сказати, тому що крім того виконання бюджету за 2020 рік, сьогодні доповідала Вікторія Сусаніна і про втрати, чи яка ситуація в бюджеті, і по податках, тобто які ми десь заходи хочемо робити, щоб податки сплачували до міського бюджету. Тому це дуже важливо. Крім того, ще дві програми важливі для територіальної громади. Я хотів про ці питання сказати. Це затвердження плану заходів на 2021-2022 роки щодо наповнення місцевого бюджету від використання комунальних ресурсів. Що таке комунальні ресурси? Це є земля і майно. Тобто, що ми продаємо, що ми реалізовуємо і як ми бачимо залучити 160 мільйонів гривень до міського бюджету через продаж оренда цього. І все і те, ми що є. От поставили цю ціль, і для мене дуже важливо, щоб це було конкретно, погоджено всіма там сільськими головами, радниками міського голови,
по населених пунктах, і також, щоб ми подивилися пріоритети. Я думаю, що це спрацює. Ну і також про затвердження програми розвитку земельних відносин до 2025 року. Тут вже мова про переведення землі, нормативно-грошова оцінка. Тобто ті речі, які дозволять нам також залучити додаткові кошти, ресурс на ремонт тих же самих доріг, на будівництво. До речі, про цю тему дуже так широко говорили з Миколою Вітенком в вівторок, про дійсно про ці залучення коштів, тому що ну це важливе питання. Бо ж по великому рахунку, якщо розібратися, зараз громади, які обрали собі радників, поки що потім старостів, таких толкових, які розуміють, що щоб їхня громада розвивалася, то їм треба прикласти зусилля і думати, звідки витягувати гроші, якщо ви говорите, що ці всі гроші будуть спрямовані на розвиток громади. Тому ми сьогодні розглянули більше 70 питань. Угу. Я вважаю, що дуже важлива і дуже важлива сесія, яка дала можливість поставити такі ключові акценти. Наступна сесія буде кінець лютого, теж готується ряд важливих питань, але для мене є дуже важливо, що ми сьогодні ухвалили ці речі. Ну і багато ключових питань, від яких залежить і майбутній бюджет, і розвиток міста. Вулиця Івасюка від Східного ринку до магазину «Барвінок». Дуже швидка, дуже широка дорога, пішохідний перехід лише працює 22 секунди, діти, старші люди не встигають перейти цю дорогу. Ну це, мабуть, якась старша людина. Я записав, передам департамент транспорту та житлово-комунального господарства. Можливо, вони зможуть щось пану Михайлу Смушаку передам, хай проаналізує. Руслан Романович, можливо, ще є якісь питання, бо нас десь так трошечки оце вимкнення світла. Трошки вибило з колії. Ну, хочу також поділитися радістю в освітній галузі. Ми за рахунок державного бюджету міжнародного проєкту румунсько-українського і співфінансування з міського бюджету здійснили в 21-му училищі великий проєкт. Тобто це STEM-лабораторія, STEM-обладнання, тобто це сучасні зварювальні апарати, де діти можуть навчитися зварки, це сучасний токарний станок, це плазма, тобто різаки. І сьогодні ми плануємо на базі 21-го училища знаки всі робити для міста, стовпчики. Тобто це не просто обладнання куплене, де діти будуть навчатися, але ми зможемо в рази дешевше, отримувати техніку. Підтримуючи дітей. До речі, ми були з головою обласної державної адміністрації. Ну це надсучасне обладнання. Ну це обладнання, яке не кожне підприємство сьогодні має. І на цьому обладнанні будуть навчатися діти. Це є дуже важливо. Може, це перший крок для того, щоб до нас прийшла там якась виробництво автомобілів, так як це в Словакії є, можливо, якісь Шкоди, можливо, якісь однозначно Фольксвагени будуть тут робитися, зварюватися. Але я тішуся, що дійсно, до речі, ми з 21-го... Тільки, щоб воно працювало, Руслан Романович, на економіку України, а не навчилися там працювати дітки на такому обладнанні, поїхали до Польщі. Це теж є така засторога, так. але все-таки, якщо не буде сучасного обладнання, не буде навчання. Ну, хочу сказати, що в принципі, цим обладнанням людині тільки треба, щоб рука не тряслася, а в принципі вже можна варити і це не так, як ті з електродами зварювальні апарати, так? Тобто, це вже настільки пішов світ вперед, що для нас це є важливо. Це не перший вже проект реалізований, ми також зробили. Можливо, це дасть бажання молодим людям не йти тільки в вищу освіту, ставати менеджерами і там і так далі, а набувати таких дійсно... Ну, хороший зварювальник сьогодні отримує надзвичайно великі гроші. Тобто, набувати такої професії. Навіть Івано-Франківську не менше $1000 отримує зварювальник. Так. Тобто не менше. Тобто, а чим більший там розряд, тим більше. А ще як має клеймо своє, то взагалі. Тому, знаєте, от ця професія, вона, чи коваль, який є, от там навчають. У нас, напевно, мало дуже є от такої промоції цих професій, що... Тому я про це хотів сказати, бо це є дуже важливо, і це вдалося реалізувати. Поруч там Думаю, що треба зробити ще якісь відеосюжети, показати все-таки, як воно виглядає. Поруч швейне виробництво, ми теж там реалізували проєкт, це теж там, колись там 3D-навчання, 3D-обладнання, ці нові сучасні машинки, тобто там, це теж, я, наприклад, задоволений, що цей проект теж спільно реалізований, тому що це новий крок вперед. Ну і по STEM оцій освіті, що разом за європейські кошти ми більше на 1 мільйон теж обладнання купили для 21-го училища, це теж, обладнання, яке дозволяє сьогодні теж робити такі класні речі там з металом, з столярів вчити.
на сучасному обладнанні. Тому це унікальний проєкт, який ми реалізовуємо сьогодні і з державним бюджетом, і з європейським союзом. І здається, що такі кроки, вони дають просто можливість повірити молодим людям те, що тут теж можна навчитися якісно, отримати якісну професію, ну і очевидно, ну, і друге, те, що все-таки це дешевше, і наші училища, які ми фінансуємо, ну все-таки гріх не використати такі можливості для якихось ремонтних робіт для нас. Ну, наприклад, от ми думали знаки робити. От зараз велику партію знаків буде зроблено на цьому обладнанні. Ну і для дітей це мотивація, тому що вони будуть знати своїми руками, змінюють місто Івано-Франківськ. Якщо в нас всі питання вичерпані, хоча їх не може бути вичерпано, тому що дуже багато різних питань життєдіяльності міста є, я буду вам, Руслан Романович, дякувати. Ну і дякувати нашим глядачам за те, що були активними сьогодні, телефонували, тому що від вас теж дуже багато залежить. Коли ви телефонуєте, ви складаєте свої запитання, є тоді предмет для того, щоб їх вирішувати. І, як на мене, це, знову ж таки, комунікація влади і громади, а це архіважливо на сьогоднішній день. Спасибі вам. Дякую, на все добре.